Подарунки руського миру, воронки і велетенські діри у стінах транспортного підприємства в Авдіївці кілька місяців тому лишили російські заборонені снаряди. Сьогодні тут п'ятий президент разом з військовими звертаються до українців. Саме так були зроблені артилерійські обстріли в наметному містечку, загинули люди, загинули діти. І за це точно понесуть відповідальність. Порошенко привіз на фронт інші подарунки. Це четверта його поїздка на схід за останній рік. Цього разу з комплектом спостереження для 25-ї бригади. Раніше подібними комплексами вже забезпечили 10-ту та 72-ту. Цього разу комплекс виявився складнішим і дорожчим через власне геометрію Авдіївки. Це означає, що просто і у снайперів, які привезені з Росії, і у російських найманців, і у ЧВК Вагнера, і у кадрових військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації не буде можливості вести атаки. Гроші на комплекси спостереження збирали волонтери, справи громад і братів по зброї. Половину суми – 400 тисяч гривень – перерахував фонд Порошенка. У нас цей проект коштує мільйони і мільйони гривень, і 50% збирає справа громад, тобто ви. Наступна зупинка – Краматорськ. Тут Порошенка зустрічають місцеві волонтери. Днями за ініціативи місцевої команди ЄС тут відкрили пам'ятник Степанові Чубенку, хлопцю, якого бойовики закатували за українську стрічку. Коли життя приведе тебе до певних обставин, ти маєш шанс поводити себе як герой. І саме так поводив себе Степан. І саме так поводив себе Володимир Рибак. І для мене тоді це були символом боротьби України. Поруч із Порошенком мати Степана, жінка мовчки тисне руку п'ятому президентові і тихо обіцяє, заради пам'яті Степана і далі боротиметься за Україну.